Що стосується розслідування, воно йде у відповідності до тих планів. Нам допомагає Міністерство внутрішніх справ. Постійно ми знаходимося під контролем прокуратури. Проводимо спільні заслуховування по розслідуванню цієї справи постійно, щодня. І продумуємо ті плани. Ну, слідство, самі розумієте, ми не маємо права розголошувати, тому повірте, надія є, тому рухаємося. Я думаю, що Василь Людович доповнить. Що стосується стану слідства по замаху на вбивство міського голови, то я особисто Михайлу Марковичу говорив в суботу, що це є не так, тому що до мене звертався сам Геннадій Адольфович з певними побажаннями активізації слідства. Безперечно, що в телефонному режимі не є можливим довести до відома потерпілого про ту кількість слідчих дій, про ті версії, які мають в розробці слідчо-оперативна група, про ті експертизи. Ну, я вам можу сказати, може, трошки з певним таким, знаєте, емоційним підтекстом. Я не пам'ятаю ще жодної справи, де би так інтенсивно і масово проводились слідчо-оперативні дії.